З популярної страусиної ферми під Києвом врятували трьох левенят та п'ятьох ведмежат. Від поганих умов, постійного стресу та неправильного харчування стан здоров'я тварин погіршувався щодня. Вчасно забили на сполох волонтери. Із допомогою Держекоінспекції їм вдалося вилучити маленьких хижаків та передати до реабілітаційного центру. Там побувала Марія Кагал. Два тижні тому до реабілітаційного центру прибули нові мешканці – п'ятеро ведмежат. Нині грайливі та допитливі, проте лише нещодавно вони були кволими та недогодованими. Коли ми питали, чим кормили тварина, відповіли, що це були пряники, мед, джем, повидло, ну, тобто те, що є швидкими вуглеводами, те, що не дає можливості нормально рости. І, звичайно, кілька днів ми стикнулися з розладами травлення, з проблемами з шерстю, з дуже сильним стресом. Ведмежатам 5 місяців, хоча відлучати їх від матері не можна щонайменше протягом перших 2 років життя. Та, на жаль, для контактних зоопарків це поширена практика. Адже в такому віці вони ще не є небезпечними для охочих їх погладити. А ось що робити, коли ведмежата підростуть? Або дитинчата не переживають сезон постійної експлуатації. І якщо вони пережили, якщо їх не знищили, їх можуть продати на притравку, наприклад, тренувати мисливських собак, або в якісь маленькі звірини, десь під рестораном, де вони будуть просто скніти наступні 30 років в маленькій клітці. А от левенята в таких умовах взагалі можуть не дожити до річного віку. Цих трьох малят передали до притулку у вкрай важкому стані. Це рахіт, це страшная форма уже рахита, когда кость не держит, она ломается даже под собственным весом. Первую неделю к ним ходить – это хоть плач, потому что посмотреть на эти постоянные боли, понятно, что мы обезболивали. Эти обезболиватели особо не помогают, потому что им все равно больно. Левенята на контакт йдуть важче, людей бояться, на нас з оператором реагують агресивно. А от із місцевою собакою Тарою контакт знайшли. У її присутності почуваються безпечно. У нього друг – собака. Нині тварини проходять реабілітацію, повноцінне харчування, кальцій для зміцнення кісток та постійний догляд. Далі на них чекає низка операцій, а за рік левенят відправлять до реабілітаційного центру в Африці. А ось ведмежати залишаться в Україні. Двоє з них тут, у центрі «Біла скеля». Нині для них будують повноцінні комфортні вольєри з барлогом та басейном. Марія Кагал, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер».